Як голосує Україна у другому турі президентських виборів? Так от, Петро Порошенко проголосував, чинний глава держави робив свій вибір у столичному будинку офіцерів разом з дружиною Мариною і потім поспілкувався з журналістами. Більше про це розкаже кореспондентка «П'ятого» Евеліна Михайленко на зв'язку зі студіо. Евеліно, мої вітання. Отже, з яким настроєм голосував Петро Порошенко і які заяви зробив? Вітання тобі, Катю. О 12-й годині дня чинний глава держави, а також кандидат на посаду президента України Петро Порошенко прийшов на виборчу дільницю, що знаходиться в будинку офіцерів. Традиційно із родиною його підтримувала дружина, сини та онуки. Був у хорошому настрої. За його волевиявленням спостерігало чимало журналістів. І після того, як Петро Порошенко проголосував, він привітав українців зі святом, також вчергово наголосив, що пишається тим, як цього року організовані вибори, і зазначив, що не важливе прізвище того, хто буде обраний, важливо стратегія і шлях, яким далі продовжить рухатися держава. Далі пропоную послухати пряму мову. Пишаюся тим, як цього року в Україні організовані вибори. Ми маємо вільне волевиявлення громадян. Ми маємо захищену демократичну традицію. Дуже важливо, щоб під час голосування вірвалося розум, бо не смішно. Неважливо прізвище того, хто буде обраний. Надзвичайно важливо стратегія і шлях, яким нація і держава буде продовжувати рух. І дуже важливо. Не втратити країну. Голосування на дільниці в будинку офіцерів проходить спокійно, без сутичок та провокацій. Нагадаю, що виборці, українці, зможуть протягом цього дня проголосувати до 20:00. Студія.